автомати, набої та комплектуючі деталі до зброї. Дві сумки з різними предметами виявив місцевий житель на території закинутої споруди у Броварах. До місця прибула слідчо-оперативна група. Вони виявили майже 1000 набоїв різного калібру, гранати, тротилові шашки та декілька магазинів. Знайдені боєприпаси відправили на експертизу. Поліція розшукує власника зброї. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.